Ця дорога більше схожа на фронтове шосе з воронками від бомбардувань. Автошлях Колочава – узь Чорна Калини-Бедевля зараз знаходиться у вкрай жахливому стані. Після долання цієї смуги перешкод машини буквально перетворюються на автобрухт. Дуже погано їхати, дуже. Треба ходу постійно міняти. Ми підприємці платимо, я інвалід. Третій групу плачу налоги, і діти платять, і не мож договорити нікому все зробити. Вже погода таке страшне у нас на Закарпаттю. Вже ні, коли назад буду вертатися, вже в порядку точно не буде. Капітального ремонту тут не проводили багато років, а постійне латання ям ситуацію зовсім не рятує. Весна сніг сходить, так у нас сходять і дороги. І кожен рік ми мусимо ремонтувати або за свої кошти, або надають кошти з району, адміністрації надають кошти. Ми кожен рік латаємо. Ремонтувати цю дорогу, розказує Іван Ріжко, можливо, тільки в межах села Бедевля. Так само і щодо інших прилеглих сіл. Адже цей автошлях знаходиться на балансі облавтодору. Лагодити його власними зусиллями – значить нецільово використовувати бюджетні кошти. Ми виділяли цього року 200 тисяч на ремонт дороги. В нашому лише селі. Ну, це буквально 2,5 кілометри. Організація, яка обслуговує, прийшли, зремонтували нам, зробили ямковий ремонт. І в нас вийшло в одних тільки там, у нас в районі, не знаю, в районі або на цій дорозі, лише у нас перший було зроблено. А потім, як кінчається наше село, так і кінчається дорога. Водії кажуть, що зволікати з капітальним ремонтом не можна, адже їм вже не сила постійно лагодити і збирати свої авто по частинах. Згідно з попередньою інформацією, в обласному бюджеті на 2019 рік передбачено фінансування в сумі близько 280 мільйонів гривень на капітальний ремонт місцевої мережі автодоріг загального користування області. Як і в попередній рік, із цього фінансування на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання кошти практично не передбачаються. Для зняття соціальної напруги та забезпечення безпечного проїзду в першочерговому порядку необхідно ліквідувати ямковість на автодорогах Тячівського та Рахівського районів. Тому, виходячи з вище наведеного, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка, аби внести зміни до обласного бюджету на 2019 рік та передбачити фінансування в сумі не менше 70-80 мільйонів гривень саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання доріг. Адже згідно спільного наказу Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів із загальної суми на ремонт автодоріг рекомендовано направляти до 30% саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання. Наразі очікується відповідь від ОДА.